Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про ситуацію в Соледарі та напрямку Бахмута говоримо з Ярославом Скрипником, сержантом батальйону «Свобода». Він, власне, на східному напрямку зараз і перебуває. Ярославе, вітаю вас. Доброго дня. Якщо не секрет, і можете сказати, де зараз саме перебуваєте, плюс-мінус напрямок, і яку роботу зараз ведете? Бахмутський напрямок, південніше Бахмут. Ведемо оборонну роботу, оборонні дії проводимо, стабілізаційні на деяких ділянках. Щодо бахмутського напрямку, російська пропаганда за ці останні два дні просто море фейків викинула і про 500 ліквідованих найманців якихось, про те, що місто Соледар в котлі. Що ж насправді в Соледарі відбувається зараз? Все те ж саме, що було до цього в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, все те ж саме. Просто пропаганда, не слухайте, і все буде добре. Іде війна, ми всі розуміємо, що війна не така проста, як би хотілося, є втрати з обох сторін, але з нашого досвіду мінімум 1 до 5 в нашу користь. Тому чисто арифметика на нашу користь, прийматися немає за що. Все за планом. В Соледарі наші війська ще є, що обороняють місто ж? Так, частина Соледару, за останню інформацію, що в мене є, бо конкретно я не в Соледарі, під нашим контролем. Також російська пропаганда, зокрема і вагнерівці самі, говорили про те, що ліквідували двох, як вони кажуть, британських найманців ЗСУ. Насправді ж я так розумію, що це волонтери. Чи є інформація щодо них якась? Ні, про це не чув. Дуже багато людей з інших країн воює пліч-о-пліч з нами, тому все можливо. Якщо так, то вони померли героями, і велика вдячність від народу України за їхню ціну. Сьогодні Генштаб повідомив про те, що на Бахмутському напрямку щонайменше 100 ліквідованих російських найманців, окупантів. Чи це стандартні числа, цифри, чи сьогодні якийсь особливий трофейний день? Багато хто може дивитися на цифри і казати, що ось цифри однакові, плюс-мінус. Від 500 до 700 по всій лінії розмежування, по всій лінії фронту. Це стандартно. Стандартно відносно їхніх атак. Вони постійно атакують наші позиції мінімум два рази по одній позиції, прощупують слабкі місця, так би мовити. І дійсно на Бахмутському напрямку 100% гине дофіга. І 100 осіб це, можливо, навіть не дорахували. Сьогодні був у нас дуже вдалий день, перша половина дня, сподіваюся, друга теж буде вдалою. Дві атаки відбито, дуже багато 300-х у нашого ворога. Тому дійсно цифри правдиві. Ворог якось змінює тактику, чи далі це закидування гарматним м'ясом? Їхня тактика змінилася і змінилася кардинально. В плані того, що зараз разом з ЧВК на нашому напрямку працюють і регулярні війська, штурмові війська. Вони посилають вагнерів зеків з першим просто перевірити позицію. Ми, конкретно наш підрозділ, на це не ведеться. Ми чекаємо, поки вони підтягнуть ЧВК професійні. Потім вони йдуть штурм. Зазвичай їм не вдається. І вони відступають. Потім заходять штурмові. Таким чином вони, як мінімум, вибивають БК у нас. І їм уже легше професійним військам заходити. От така в них тактика. Але на їхню тактику у нас є своя, тому ми швидко зорганізувалися і навчилися протидіяти. Чи техніка також окупантів якось покращила, змінилася останнім часом? Я б сказав, погіршилася.
пам'ятаю рубіжні, їхні обстріли, їхні заходи з технікою. І зараз, ну, просто небо і земля. В нас, як мінімум, зараз паритет. Це через те, що нам вдалося знищити їхні склади боєприпасів, так? В тому числі так. В тому числі так. Це цілий комплекс дій, подій. По-перше, вони не розрахували кількість свого БК. Друге, завдяки іноземній техніці ми дуже ефективно ліквідуємо їхні склади. У вас вистачає боєкомплектів, зброї? Цілком. По боєкомплекту, по зброї ніякого голоду ми не відчуваємо в плані бригади, тобто піхоти. Чисто піхоти, озброєння ідеальне. Протитанкові, автомати, все є, все чудово. Звісно, хотілося б більше артиллерії. Зараз багато, власне, про Соледар пишуть, говорять, сам Бахмут, Курдюмівка, чи там інтенсивність боїв зменшується, чи насправді все так само потужно? Ні, інтенсивність не зменшується і не зменшиться. Їм дуже важливо до початку весни закріпитися, взяти ключові міста. А чому саме до весни? Бо тоді наші резерви будуть готові до контрнаступу. Яка зараз погода на Бахмутському напрямку, як вона впливає на бойові дії? Фізична погода прохолодна, а ментальна гаряча. І загалом, як настрій, чи вдається вам хоч іноді перевести дух, хоч іноді відпочити від цих виснажливих боїв? Скажу так, що не день, що в нас немає втрат, а зазвичай так воно і є. Все спокійно відносно людських втрат. Все в нас добре з цим. То кожен день щасливий. Інколи, звісно, бувають погані дні, але це війна. Як хлопці сприйняли вчорашню новину про те, що Польща начебто вже буде давати леопарди? Наскільки чекаєте таке покращення у зброї? Звісно, позитивно. Леопард – це все-таки штурмовий танк. Тому тенденцію ми бачимо, відчуваємо вектор напрямку руху і просто чекаємо. Ярославе, чи такі новини, вони піднімають моральний і бойовий дух хлопців? Ну, моральний бойовий дух нас хоч відбавляє, можемо поділитися з будь-ким. А такі новини, звісно, роблять посмішку на наших обличчях. На сам кінець, чи є відчуття, що так, ми будемо втримувати Бахмут, ми його втримаємо і далі будемо гнати цю сволоту далі? Я скажу так, у Генштабу своя задумка, у нас свої сили і треба на це зважати. Я впевнений, що в цій війні ми виграємо, переможемо, а гадати конкретно по Бахмуту я не можу. Я дуже вам дякую за розмову, я дуже дякую, що ви бороните нашу землю. Тримайтеся, залишайтеся живими, здоровими і передавайте вітання вашим побратимам. Ми всі дуже за вас вболіваємо. Обов'язково. Дякую за можливість бути почутим. Всім привіт від батальйону «Свобода». Дуже дякую вам. Обійняв і припідняв. Спасибі. Про ситуацію в Соледарі в Бахмуті говорили з Ярославом Скрипником, сержантом батальйону «Свобода». Дивіться «Львівмедіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.